На розі вулиць Соборної та проспекту Центрального відбувся мітинг проти Петра Порошенка. У Вознесенську правоохоронці затримали чоловіка, який викрав автомобіль у водія таксі. Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На розі вулиць Соборної та проспекту Центрального відбувся мітинг громадянської позиції. Збирали підписи, аби Петро Порошенко не пішов на другий строк. За 5 лет ни один из коррупционеров высокопоставленных не сидит в тюрьме. Более того, Роман Насиров, которого задерживали, вы помните, он лежал, стонал под клетчатым одеялом в суде. Он сейчас кандидат в президенты. Он тоже избирался от Петра Алексеевича Порошенко. Это его человек, руководитель фискальной службы. В Украине виник великий скандал, коли президент з одного боку постійно піариться, каже «армія, армія, армія», а з іншого боку його найближчий бізнес-партнер давній, з яким він веде бізнес вже більше 20 років, його друг, особа, яка призначена їм на посаду першого заступника секретаря РНБО, Гладковський, в минулому Свинарчук. Він призначений Порошенка, він опікується оборонним комплексом і він покриває мародерство в армії. У Вознесенську правоохоронці затримали чоловіка, який викрав автомобіль. 1 березня у селі Бузьке затриманий, озброєний ножем, напав на таксиста, відібрав машину та поїхав. Поблизу Вознесенська крадія затримали співробітники поліції. Чоловік був у стані алкогольного сп'яніння та пояснив, що відібрав легковика, аби безкоштовно доїхати до Вознесенська. 23-річному затриманому повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом», що карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна або без такої. На цьому у мене все. Передаю слово колегам з нового дня. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30. До зустрічі у ефірі.